Вітаю усіх. У мене на зв'язку сьогодні Марія Воробець і Анатолій Кондратів. І ми знову продовжуємо наші програми. І сьогодні ми розпочнемо з запитання від Олега Загороднього. Добрий день. Пані Марія, є ще й таке відео. Фантастика. Інститут сім'ї замінили суспільством. Думаєте, так буде краще? Зараз з неблагополучних сімей забирають дітей. Може, люди будуть так довго жити і мати так багато дітей, що не будуть звертати уваги на них? А як же батьківська любов? Вона багатьох дітей підіймає на вищі духовні щаблі, а декого зна витягує. На які рівні свідомості потрібно вийти, щоб це все було, або просто стати біороботом, яким все одно? Дякую. Це про фільм «Планета Капекс». Там він, людина, до котрої якби прийшла сутність, і він через себе розповідає, що відбувається на одній із планет. Тобто, ну, фільм називається «Планета Капекс», і він повністю розповідає, як живуть на планеті Капекс. Просто тут слід, хто, тому що глядач, який дивиться наші передачі, не всі бачив цей фільм. І якщо можете, то перегляньте, фільм хороший, але мова йдеться саме у фільмі, в розповіді цього головного героя картини, і мова йдеться про досконале суспільство. Ніхто в нас на землі не знає, що таке любити, чужих дітей не буває. Тобто, коли відшліфовується ставлення до всього абсолютно, коли вже людина пізнала єдність, перш за все, коли у людини ставлення до всіх людей абсолютно однакове, чисте, безпосереднє, і кожна людина займається своєю справою, а саме своїм даром, там, у них тому кожна людина виконує певне своє завдання. І ті люди, котрі займаються з дітьми, також вони обдаровані, їх на це вчили, і вони займаються своїм завданням виховувати дітей. І тому, як ми знаємо, наше недосконале земне суспільство, воно настільки, от інколи народжують дітей, самі не можуть собі ради дати. А не говорячи про якесь виховання, взагалі не має відношення до якогось виховання, приклад подавання. В фільмі розповідається про досконале суспільство, котрому кожна людина працює, коли вони, навіть сім'я, народжують дітей, то вони, ну, звичайно, що певний час знаходяться діти з батьками, але, ну, з матір'ю там, і як у них там поставлено, але вони дають у більш досконалу таку, ну, значить, в досконалі руки, котрі знають, як підтягнути. Там навчається, до речі, є такі планети, їх дуже їх багато, що з першого дня усвідомлення якоїсь орієнтації дитини, її навчають, що в неї вона одухотворена, що вона не сама, що вона створена з духу і так далі. Тобто це, що ми говоримо, духовне життя із якоюсь наукою, воно не роздільне. І тому в такому випадку, то це нормально, коли батьки дають дітей на, ну, скажімо, там і зразу і школа, і виховання, і так далі. Це говориться про досконале суспільство, котре чекає і на нашій планеті. Буде таке суспільство. Надіємося, все-таки після коронавірусу, що прийде таке усвідомлення до людей, перш за все усвідомлення того, хто ти є насправді. І тоді людина, стаючи духовною, тобто розуміючи, що вона від духу, що все єдине, вся природа, все, що оточує її, знаходиться в дусі і виходить тільки з Творця, з того Абсолюту, тоді вона не буде шкодити ні дереву, ні дитині і так далі. Це в фільмі говориться про досконале суспільство. І воно дуже глибоке там розуміння цього. Дякую. Ну, дозвольте два слова. Я хотів би сказати ось що з цього приводу.
Ну, в комуністичному суспільстві також планували, що діти будуть виховуватись окремо від батьків. Я вважаю, особисто моя думка, що має бути певний баланс від суспільного виховання і батьківського виховання. І розривати це не можна. Тобто батьківське виховання, ну, материнське виховання, скажімо так, краще. Це обов'язково. Суспільне виховання мають іти разом і створювати один кулак такий, знаєте, розумово-духовний кулак. І одразу хочу звернути увагу на те, хто буде виховувати цих дітей і хто сьогодні виховує. На жаль, на превеликий жаль. Я вже звертався, правда, в інтернеті звертався, треба написати листа в Міністерство освіти, що у нас педагоги, як правило, це ті люди, ну, йдуть вчитись на педагогів в університети, це ті люди, котрі не поступили на економіку, не поступили на юриспруденцію, ну, тобто на грошові такі речі, а йдуть на грошові спеціальності, а йдуть на педагогіку, тому що як уже остаточний принцип. Так, сьогодні педагогам почали підвищувати зарплату, але все одно це, ну, це не те підвищення, яке має бути насправді. Педагог справжній педагог має бути матеріально забезпечений. А що для цього треба? Ну, по-перше, в університети треба брати людей, котрі психічно схильні до педагогіки. Це принцип ще заклав Григорій Сковорода, котрий казав про це, але чомусь наші вчені Сковороду не читають, вони думають, і особливо економісти, вони взагалі слово Сковорода знають тільки на кухні. І тому така проблема у нас стоїть. Треба до ЗНО обов'язково залучити, обов'язково в ЗНО проводити для всіх випускників школи психологічні тести на правздатність. Оце, як тільки ми запровадимо те, тоді у нас будуть і інженери, котрі мають бути інженерами, а не батьки їм сказали йти туди, і юристи, і педагоги, і лікарі. Тому що ви бачите, що в нас сьогодні лікарі, коронавірус, половина лікарів вже повтікало. Половина, я розумію, незабезпеченість засобами захисту, незабезпеченість матеріальна. Натомість ви сприймали клятву Гіппократа. А, до фені клятва. Тобто, поки ми не перейдемо навчання за здібностями, поки ми не будемо мати нормальне виховання дітей. Тому що ми їх ламаємо з дитячого садочку. Так. І коли особисто пережила те, що в 2 роки дитина, особисто Марія, малює там, 2 рочки малює, і їй ту ліву руку завертають, прив'язують і не дають малювати. І оце таке виховання. Тобто таке недосконале відношення. Але тут теж можна палку перегнути. От я не знаю, Анатолій Ильич, ви бачили такого? Є професор Савельєв у Росії. Він вивчає мозок давно. Ну, один з його постулатів, він сказав, що, наприклад, скажімо, мозок однієї людини відрізняється від мозку іншої людини більше, ніж мозок вовка від мозку лисиці, наприклад. У них більше спільного, ніж у мозках однієї людини від другої. І, наприклад, от є там якісь там вбивці, там, чи якісь там, ну, злодії, чи ще щось. І от всі, ну, думають, як же в нього там совість ніяка не заграла, там, чи ще щось, коли він там таке чинив, чи ще щось. А в нього просто немає тієї зони, яка відповідає за совість. Тут нема, він безсовісний, як то кажуть. Так? І таким чином він такі речі робить, і він пропонує зробити просто. Робиться, в нього, він же якби в Росії, там ці технології, технарі, зробити церебральний сорсінг. Тобто ти йдеш на, це як там, як воно називається, КТІ, чи як там, мозку, КТ головного мозку, і тобі там говорять, що ти там схильний до того, чи до того там. А якщо ти там хочеш щось інше, тобі кажуть, собі сюди не положено, бо в тебе там ділянки тої не вистачає, чи вона недорозвинена. Як ви до такого відноситеся? Ну, продовження цього можна сказати, вживити чіп ще в людину. І тоді можна керувати нею і зробити з нею або злочинця, або нібито професора. Ну, це, я вважаю, що це ненормально. У нас все закладено. Якщо ти дійсно закладений воїн і не реалізував себе, то ти будеш убивця.
Так, так, так. Ти будеш убивця. Якщо ти дійсно економіст, і тобі не дали можливість розвивати економіку, так, ти будеш злодієм, бо тобі треба ж виконувати. Так, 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 так. Я грубо кажу, так, ви розумієте, але це дійсно так. Кожна дитина має так. Приходить в це життя для того, щоб отримати певний досвід. І несе певні функції, вже закладені з попередніх життів. Треба уміти побачити ці функції, розвинути їх і дати можливість дітям бути самим собою. Я по своїм дітям все знаю. Я по своїх дітям все і знаю. І тоді так. І тоді, лиш тоді буде. Кинув два вуза. Тому що не його була, а штовхав батько бездумно. А потім, коли розібрався, нарешті в третьому він здобув ту освіту і став талановитим в цьому плані, я вважаю, тільки тому, що отримав ту освіту, яку треба, розумієте? Але ж були сила волі кидати, але ж сила волі кинути вузи, як правило, дуже мало дітей мають такі. Тому ідуть, і тоді лікар, економіст, не економіст, а тоді суддя, котрий каже, я за 47 тисяч працювати не буду, дайте мені тоді хабара ще, крім 47 тисяч. Розумієте, що ми творимо? Ми творимо монстрів. І це завжди ми творимо. І це завжди оце суспільство творить. Так. Отаке, як казав Ейнштейн, примушує рибу лазити по деревах. Точно. Тобто, ну, так, це абсурд. Ці школи, оце педагогіка, оце все від дитячого садку, від яслів, це все неправильно, невірно. І тому фільм «Капекс», він говорить про інше, про зовсім інше виховання, відношення і ставлення до дітей. Запитання інше від того ж самого Олега Завгороднього. Якими інтересами там живе людство, якими емоціями? Як розсада в теплиці, всі гарно, рівно посаджені, в рядочки, всіх одне сприйняття. Скільки ж то тих людей потрібно обтисати, щоб довести до такого рівня? А як з дуалізмом, на якому вся світобудова стоїть? Там що, чорного, сірого, зеленого немає? Це таке біленьке, все причесане. Що на це скажуть Анатолії? Що скаже Анатолій Кондратів? Він багато уваги присвячує родовим відносинам. Цікаво. Ну, я хотів би сказати, що от Марія тут розказувала, що поки ви відділяєте себе від тих же дітей, чи себе від іншого, себе від всесвіту, то виходить от така проблема у нас. І ця проблема якби якраз у цьому дуалізмі, що я оце щось одне, а Бог біля мене, чи всесвіт, це щось інше. Я недавно спостерігав такий маленький випадок, що їде машина Range Rover, нова, хороша машина, велика. І вона зупиняється, відкривається вікно, і хтось викидає якісь папірці звідти там ще на вулицю. Він викинув, зачинив вікно, і потім він поїхав до паркінгу в житловий комплекс, де, певно, що є смітник, куди можна було це викинути. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що людина вважає, що машина і внутрішність цієї машини – це її, якби, щось особисте, а все решта – це пофіг їй. І тоді на цьому ми прикладі якраз і бачимо, так точно і діти, мої діти ще більш-менше за них там відповідаю, інші діти мені теж все одно. І за такого відношення у нас сміття на всіх вулицях, у нас горять зараз ліси, і ми бачимо. І це все із-за того, що ми відділились. У нас тут вдома чистенько прибрано, в маленькому приміщенні, а у природі плавають острови з якогось там сміття пластикового, цілі вже. Ну, я вам скажу, що я потім... дуалізм – це не означає плюс і мінус. Розумієте? Я вважаю, що дуалізм – це можливість іти за будь-яким шляхом. Але ми щойно говорили про це. Людина має йти своїм шляхом. Так, вона має попробувати все. Ми пробуємо і цибулю, ми пробуємо і тістечка. Правильно, те солодке та гірке, але і навіть їмо постійно, але віддаємо перевагу якомусь одному, яке закладено в нас. Мій другий син, той в дитинстві їв одну цибулю. Дитина їла одну цибулю, і при тому балділа від цього. От брав, примурував на грядці і їв, і хоч би що. Тому йому закладено, бо це якихось вітамінів не вистачало, якихось, хоча харчували всі однаково. Розумієте, харчували всі однаково. Тому треба йти шляхом, не, як кажу, рядочками,
Ні, рядочків ніколи не буде. Буде синусоїда, якраз синусоїда, і це нормально. Наше суспільство розвивається по синусоїді, за синусоїдою. Наша ментальність розвивається за синусоїду. Все за це закон Всесвіту, синусоїда, яка закладена скрізь. І тому треба відчути, треба, скажімо так, відчути і мінус, і плюс, але вибрати свій шлях, свій. Тільки свій шлях. І якщо я буду йти за своїм шляхом, якщо всі будуть йти за шляхом, це не значить рядочки, ні. Це не значить солдати, ні. Навпаки, це різнобічні думки. Сьогодні ми в парламенті маємо турборежим, да, тому що там одна партія править. Яка та партія, то вже друге питання. Але не такого бути не може. Такого бути не може. В Китаї теж одна партія править. Одна партія править. Але ж і що з того? З одного боку, добре, тому що в Америці теж, між іншим, одна партія править. Що з одного боку, добре. Іде, суспільство розвивається, але розвивається як? Воно розвивається за отом рядочками, що говорить наш абонент. Цими рядочками розвивається. Комуністична партія дала вказівку розвивати автомобілі, розвивають і так далі, і так далі. І до чого це приводить? Сьогодні Китай має одне з найзабрудніших простір у світі. У них міста хоч і шикарні, але в той же час дихати там неможливо. Тому і ковід цей з'явився там в першу чергу, хоча може він створений був в іншому місці, але саме перший удар отримали китайці, тому що забруднення, забрудненість території, забрудненість повітря, забрудненість, ментальна забрудненість також. Тому ніяких рядочків. Працюємо, кожен над собою. Так, це перш за все причина в одному. Причина в тому, що люди сприймають світ тільки як матеріальну структуру, тільки як щось матерія зовні. І не уявляє відділення від того, що знаходиться в єдності. Тобто, що все, що створене назовні, вийшло із середини того, що творить все. Тобто, все єдине. Абсолютно все. Кожен атом, і ми говорили про це в передачі «Ядро». І наші передачі виходять не для того, щоб щось показати, якісь там знання інші, які ніби не існують. Навпаки, все відомо, все вже давно відомо, все сказано. І Тотом, Трисмегістром, і дуже багатьма духовними людьми, і так далі. Тобто все є, все знаходиться в єдності. Лише треба єдине прийти до цього, до свого духу, як писав Лев Толстой, що дідуся, коли запитували, що от кому ви комусь, якій ви релігії, якому ви Богу вірите? Та ніякому Богу я не вірю. А кому ви вірите? Собі вірю. А чому ви вірите собі? Як це собі вірити? Так вірю своєму духові. Якщо б кожен вірив своєму, знав свій дух, то всі би були заодно. Це треба знати, що дух єдиний. І це всі в своєму духі будуть заодно. Оце одне те, що нас всіх виведе з проблемної ситуації, з ненависті, з цих коронавірусів, із того, що зараз відбувається, спалюють Україну. Олег продовжує. Пані Марія, знайти себе – це означає відчути своє ставлення до світу. Чи через контроль всіх своїх думок, вчинків, емоцій прийти до себе, до свого духовного тіла, так його назвемо. Як скоротити або прискорити рух? Голодування послаблює силу матеріального тіла. Не їсти і в той час медитувати, іти до добра, любові, вставлені до світу, а в повсякденному житті паралельно взяти під контроль всі свої вчинки, думки, емоції. Ви думаєте, все це зможе мені відкрити і об'єднати мене з духом моїм? Дякую. Перш за все, треба знати, що людина – це істота, котра вийшла з духовного, а не йде до духовного. Тобто це духовна істота, яка проживає матеріальне життя.
І це от єдине розуміння вас зразу поставить на то місце, в якому ви сидите насправді, просто цього не помічаєте. Тобто людина духовна перш за все тому, що вона існує. А існування духовне, існування нематеріальне. Матерія йде із цього існування. І оце от поняття, оце от, що ми постійно повторюємо тут і зараз. Це не є слова, це не є те, що людина от проживає отут, я ж тут знаходжусь і зараз знаходжусь. Це ні, це набагато глибше. Це те, це та точка, яка знаходиться за часом і простором. Тобто ви знаходитеся в цьому моменті, з якого ви спостерігаєте те, що навколо вас. Якого ви не тільки спостерігаєте, а через спостереження, через спостереження і ставлення до того, що навколо вас, і саме ставлення, ви творите те, що навколо вас. І тільки так оцей закон буття працює. Тобто, прийти до теперішнього моменту, це означає, чітко висловив Анатолій Кондратів, що прийняти, зрозуміти, усвідомити закони Всесвіту. Але оце в теперішньому моменті слід зрозуміти, що теперішній момент є ця точка відліку, з якої ви існуєте. З якої ви існуєте взагалі. І існує тільки теперішній момент, з якої ви всі люди існують. Просто існують. А далі вже відбувається щось. Якісь події, ваше тіло розвивається, не розвивається. Ваше тіло є з цього моменту. Взагалі ви відчуваєте його саме з цього моменту. Ви відчуваєте те, що з вами відбувається. Що ви осмислюєте. Що ви усвідомлюєте, що ви бачите, це все із цього моменту виростає. І от саме оце от ставлення до цього, що виростає з вас, і є цей творчий процес, котрий і дає вам усвідомити те, ким ви являєтесь. Що ви являєтесь не цим простором, не цим тілом, не тим, що ви усвідомлюєте, не, а що ви стоїте за цим всім. Що ви являєтесь тією духовною силою, котра якраз і спостерігаючи, відносячи, створить цей світ. Дякую. Пан Анатолій не хоче нічого додати? Буквально два слова, що треба зрозуміти, що наше тіло – це наш скафандр, це наш костюм. Так, костюм треба, щоб був красивий, чистий, цілий і здоровий, тому що ми всередині знаходимося цього костюму. Але це не є ми. І коли ми це зрозуміємо, приймемо, зрозуміємо і усвідомимо, тільки тоді ми стаємо на дорогу пізнання цілісності. Розумієте? І про це якраз Марія довго розказувала. Я попробував сконцентрувати це в таку одне речення. Далі нам Олег все-таки задає ще інше запитання. Чи піти шляхом, який пропонує пан Анатолій, розвивати свою інтуїцію і налагодити діалог сутнісним «я» і вищим «я», як рекомендує Анатолій Кондратів? Сутнісному «я» можна задавати тільки запитання, отримувати короткі відповіді. І вище «я», або ще називають друга половина, теж тільки дає короткі відповіді на наші запитання. Але наші половинки не розмовляють з нами, а запитання ще потрібно сформулювати. Чи зможу я в цих діалогах об'єднати своє ментальне і духовне в одне? Екстрасенсорика мені не цікава, стараюсь її обминати, бо її легко отримати і неможливо позбутися, як сказав мій тато. Тато сказав правду, це як на велосипеді, коли вже навчився, то будеш все життя їздити, в принципі. Але я нічого не бачу поганого в екстрасенсориці, це звичайні можливості кожної людини. Телепатія, там, яснобачення і ще щось. Вона допомагає відрізнити правду від брехні. Я ні в коєму разі ніколи не казав, що треба тільки там якусь інтуїцію розвивати. Просто треба йти одразу всіма шляхами. Того, що пізнання воно безкінечне, і поки ви не закінчите одну сторону пізнавати, ви не пізнаєте іншу. Це моя думка така. Стосовно спілкування з вищими «я». По-перше, правильно кажу, треба вміти сформулювати запитання. Сформулювати запитання. Так, сформулювати запитання треба так,
щоб отримувати відповіді так чи ні. Це як сигнали. Одиниця і нуль, комп'ютерні сигнали. Але це тільки на першому етапі. Якщо ви будете постійно спілкуватися з своїми вищими «я», знаючи їх код доступу або імена, це те ж саме, ім'я і є кодом доступу. Ви постійно будете спілкуватися і отримувати ці сигнали «так» і «ні», «одиниця» і «нуль», ви поступово переходите до єднання, до такого єднання, що ви вже починаєте не просто «так» «ні» отримувати, а отримувати, як вам сказати, напрямок руху ви будете отримувати, не слова вже, а дії. Ви будете дії отримувати такі, які будуть усвідомлені, які будуть вивірені і гармонійні, що головне, гармонійні. Тому треба починати з одиниць і нулів, з комп'ютерної, так сказати, з комп'ютерної системи, але закінчувати тим, що ви отримуєте єдність і починаєте працювати уже дух і тіло працювати в одному напрямку. Це все, що я можу сказати, але треба прийти цим шляхом. І треба чітко знати, так, це от треба дійсно знати, що дух єдиний, абсолют один, єдиний. Але вищих я скільки істот у Всесвіті. Тобто, ну, свідомих істот у Всесвіті мається на увазі. Тому що дійсно це багатоликість. Кожному вище я відповідає для нього. Тобто в кожного своє вище я. Одне вище я на двох людей не існує. Оце цікавинка така, оце така істина, яка просто здається вона нереальною, що це неможливо. Настільки багатогранність творця, що от скільки істот, стільки вищих я. При тому, що є єдиний дух. Так. У кожного своє, це дійсно так. У кожного своє, так. І як казав, і якраз запитання там і ставиться, кожна людина, як духовна сутність, має родове, оце вище я, це родове тіло або родове я, і друге, сутнісне я. Оце сутнісне я, це ваш найвищий дух. Всі вони мають свої імена, і це ім'я і є кодом доступу до нього. Якщо ви знаєте і звертаєтесь до нього, як я вже сказав, ставите запитання дуже коротко, і щоб отримати так чи ні відповідь, одиниця і нуль. Ми трошки комп'ютери, трошки. Тому ви поступово поєднуєтесь, я ж кажу, далі, коли ви вже поєднались, ви стаєте одним цілим. А коли стали одним цілим, це є вже елементи просвітлення. Так, монадичне я, це родове, монада. Це от певних сутностей, котрі живуть на різних планетах, от такі, як от такого типу, і білі там, і так далі. Це вищі. Тобто не означає, що це тільки земляни. Монада. Одна монада може мати дуже багатьох, охоплювати дуже багато планет. Ну, мається на увазі родове я. Ми прийшли також з інших планет, скажімо так, ми принесли цю інформацію і так далі. Це було. Так що це дуже цікаве питання, оце родове я, воно не тільки на нашій землі. Так. Так. Ну це вже тонкощі, котрі я би хотів говорити, тому що воно заводить так глибоко, що не всі зможуть зрозуміти, я говорю правду. Закінчується час. Дозвольте мені два слова оголошення зробити. До мене звернувся голова конференції «Буття українців», щоб я виклав в інтернеті на своїй сторінці в Фейсбуці. Людям є така мудре, ви чули, хто чув, хто не чув, мудре. Це різні пози рук, нашому тілу допомагають пройти деякі проблеми, в тому числі і коронавірус. Я сьогодні викладу якраз для того, щоб підвищити захист нашого тіла від коронавірусу, я викладу 4 мудри з деякими короткими інструкціями на своїй сторінці в Фейсбук. Будь ласка, копіюйте і робіть.
копіюйте і робіть. Ці мудри в мене були описані в книжці «Крір. Бойове мистецтво українських характерників». Хто має цю книжку, відкрийте і використовуйте. А на моїй сторінці беріть і використовуйте. Так, мудри дійсно працюють, вони гармонізовують енергетичні потоки нашого тіла і тому оздоровлюють. Так. На жаль, час нашої передачі вичерпується. Там так багато питань. Ну, можливо, давай ще одне спробуємо розглянути від нашого постійного дописувача Івана Степановича. Пані Марія, у кожній програмі підписана як просвітлена людина. То чому ви не розказуєте широкому загалу законів буття? Ви ж, бо повинні їх знати. Ісус Христос вчив людей законом буття, ви його заперечуєте. То що саме конкретно він говорив неправильно? Аргументуйте, будь ласка. Давайте, ні, так все-таки до пані Марії. По-перше, ніколи, нічого. Це вже були все ті повтори, які придумали до цього. Ніколи ще пані Марія, як глядачі, звертається, не заперечувала слова того, хто дійсно був просвітленим і ніс істину. Це не означає той та релігійні постулати, котрі чуємо, ну, котрі примушують людину якось поклонятись і так далі. Та людина, яка була дійсно послана в Ізраїль, вона говорила дуже чітко, вірно і притчами, і зрозуміло кожну притчу. І зрозуміло те, що і навіть оці слова Никодима, до Никодима, що тільки той, хто народиться згори, він говорить тільки про просвітлення. Він говорить про поєднання з Отцем, це говорить про поєднання із тим світлом, із Абсолютом. І він дійсно поєднався. І тому те, що написано в Біблії, що він сидить там праворуч отця, той, хто просвітлений, чи ліворуч отця, чи когось там з боку отця, нема його вже. Коли людина просвітлюється, вона поєднується з цим духом, і вона дивиться і сприймає світ як дух. І тому для нього все єдине. І тому в кожному обличчі та людина бачить Всесвіт, бачить Абсолют, бачить Бога в вашому розумінні. І тому ні в якому разі це не критика, це є навпаки підтвердження і підтримування цієї сутності, котра несла істину. І кожної сутності, котра несе істину. Всі вчителі, котрі несли істину, вони їх, по-перше, не приймали. Ніхто не приймають. От. Але вони, ну, коли ти стаєш в цьому світлі, ти розумієш слова кожного, і Рами, і того, і того, і того, і абсолютно всі трактати, і всі ці, але не перекручено, а так, як вони є. І тому ми в передачах, ми говоримо чисто про закони буття. І в кожній передачі, Іван Степанович, ми відкриваємо певний закон буття. Саме от цими передачами в кожній ми говоримо саме про закони буття. Ми не говоримо про щось абстрактне, про щось неіснуюче. Ми говоримо про закони елементарні буття, які не сказані в науці, там ще прийняти. Це закон, тому що без прийняття людина вона не може гармонійно жити у просторі. І тільки через прийняття, усвідомлення людина, по-перше, взаємодіє з цим Всесвітом, і тоді вона тільки може, так би мовити, поєднатися з своїм цим духом і бути єдиним з Отцем. Отже, це дуже гарне питання, але вам слід зрозуміти і ще раз переглянути передачі. Ми не заперечуємо ніякі слова, які ведуть до істини. Дякую всім. Так, на жаль, наша передача добігає до кінця. Підписуйтесь на наш канал. Хотілося б нагадати, що в того ж Ісуса Христа було всього лише 12 підписників. От і ті його зрадили буквально зразу. А сподіваюся, що ви нам будете надалі задавати цікаві запитання, і ми будемо разом співпрацювати. Щасти усім! А Іван Степанович хай прочитає Світлану Лівашову. Там якраз написано про того, про образа Ісуса. Світлана Лівашова. В інтернеті є.